всі присутні в нашій сесійній залі. На друге пленарне засідання позачергової 28-ї сесії Тетіївської районної ради цього скликання прибуло 25 депутатів із числа 34. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Сесія розпочинає свою роботу. Пленарне друге засідання, прошу вибачити. У роботі сесії приймає участь голова Тетіївської районної державної адміністрації Наталія Іванівна Троянська. Будь ласка, до нас в президію. Більше немає. Депутати обласної і Верховної Ради були запрошені, але в сесійній залі вони відсутні. Шановні депутати, регламент із порядком денним другого пленарного засідання позачергової 28-ї сесії Тетіївської районної ради 7-го скликання роздано вам на руки. Які будуть заперечення, може, чи пропозиції до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Порядок денний затверджений. Для роботи нам потрібно затвердити регламент. Час доповідачам визначено в регламенті для виступу надати до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Сесію провести пленарне друге засідання на протязі 2 годин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Регламент затверджено. Голова лічильної комісії в нас відсутня. Попросила пробачення запізниться на декілька хвилин. У нас є заступник Крамар Олександр Анатолійович, він буде вести підрахунок голосів. Шановні депутати, переходимо. Да-да. Немає в нас на сесії депутатів. Я запрошувала. По мильному розрахунку немає. А, да? Олександр Анатолійович, у вас є список перед вами. Скажіть, будь ласка. Ушахується, а потім будуть розказувати, що вони роблять. Немає Варіна Олександра Васильовича, Житника Віктора Теославовича. Ну, давайте озвучуйте, якщо є відома причина, Житника Віктора Нарікання. По Варіну той знає інформацію? Не попереджував. Журавля Анатолія Петровича. Є, Журавля є. Дайте мені, Анатолій, Олександр Анатолійович, я скоріше можу зачитати. Іванюта Наталія Федорівна, вона просила вибачення, але була записана до лікаря 2 місяці назад, сьогодні так співпало. Колик Василь Ярославович попереджував теж, що не буде. Кульчановський Сергій Васильович обіцяв, немає, може запізниться. Максимчук Валентина Володимирівна знаходиться в лікарні. Прокіпець Олександра Михайлівна обіцяла бути, немає. Чалова Діна Петрівна буде. Шумко Анатолій Костянтинович. Не знаю, нічого не відомо. Всі решта є. Шановні депутати, перше питання порядку денного про внесення змін до рішення 24-ї сесії районної ради 7-го скликання від 21 грудня 2017 року номер 296-24-7 про районний бюджет Тетіївського району на 2018 рік. Чи є бажання заслуховувати до доповідача? Сьогодні ми розглянули на бюджетній комісії пропозиції, які були внесені головою адміністрації. Там затверджували ми субвенцію з державного бюджету, додаткову дотацію з державного бюджету і кошти на інклюзивний розвиток в нашому районі. Більше ніяких змін. Якщо немає бажання заслуховувати, то я ставлю на голосування, вам проєкт рішення роздано всім на руки, ставлю дане рішення на голосування за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається.
Наступне питання про затвердження кошторису та графіку роботи комунальної установи Тетіївський районний інклюзивно-ресурсний центр Тетіївської районної ради Київської області. Теж сьогодні відбулася профільна комісія. На комісії було розглянуто графік роботи поданий даного підприємства, яке має працювати, і кошторис витрат на рік на даний заклад. Не на рік, а на 9 місяців, що залишилися. Вадим Володимирович має по даному питанню? Коротенько. Можете суму і графік роботи, щоб депутати знали. Згідно положення про інклюзивно-ресурсний центр та статуту, затвердує кошторис засновник. Але я думаю, що його підписав безпосередньо розпорядник коштів. Це голова Тетіївської райдержадміністрації, яка є розпорядником бюджетних коштів, так як засновник передав управління, ну, здійснювати управління райдержадміністрації. Значить, суми можу озвучити. Загальна за рік на 9 місяців 741 тисяча 500 гривень на утримання. Значить, ми розділили по відсотках 355 дітей, які навчаються в закладах освіти об'єднаної територіальної громади, це 62,3% від загальної кількості дітей. І 215 дітей, які навчаються в закладах освіти Тетіївського району, 37,7% від загальної кількості дітей. Потреба в кошторисних призначеннях на оплату праці з нарахуваннями на 9 місяців 2018 року по об'єднаній територіальній громаді становить 462 тисячі. І оплата праці з нарахуваннями на 9 місяців в закладах освіти району становить 279 тисяч з половиною. В бюджетному питанні, що ми сьогодні з вами затвердили, там якраз була і передбачена ця сума в повному обсязі 279 тисяч 500 гривень, так, Вадим Володимирович, на утримання на 9 місяців даного створеного центру. І зачитайте графік роботи. Так, графік роботи. Чи в депутатів є кожного на руках, не зачитуємо. Добре, якщо немає потреби зачитувати і немає запитань до Вадима Володимировича, ставлю на голосування даний проєкт рішення за основу і в цілому. Визначаємось, хто за. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення Тетіївської районної ради від 6 лютого 2018 року про затвердження статуту комунальної установи Тетіївський районний інклюзивно-ресурсний центр. В зв'язку з тим, що до даного питання було додатком внесено структурну чисельність працівників, які будуть працювати, і була допущена технічна помилка, де ми затвердили 4 логопеди і тільки один психолог. Тут іде технічно, 3 залишаються логопеди і 2 психологи. Робимо зміни до додатку. Чисельність 9 чоловік так і залишається. Буде запитання в когось по даному питанню? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Визначаємось, хто за. Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади керівника комунального закладу охорони здоров'я. На минулій сесії, на минулому пленарному засіданні ми з вами виводили із складу конкурсної комісії, 3 члени комісії в зв'язку з поданими ними особистих заяв. На сьогодні адміністрація подала нам кандидатуру Возного Олександра Павловича, першого заступника голови адміністрації, і Центр первинної медико-санітарної допомоги надав 2 особи, Михайловського Ігоря Анатолійовича та Горковлюк Оксану Олексіївну. Тож прошу депутатів внести заміну і проголосувати за дане питання, четверте. Голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Дякую. П'яте питання. Про внесення змін до складу інвентаризаційної комісії по передачі майна із спільної власності територіальних громад міста та сіл району до комунальної власності Тетіївської міської об'єднаної територіальної громади. В зв'язку з тим, що заступник голови ради написав заяву
Прошу виключити мене із складу інвентаризаційної комісії по передачі майна із спільної власності територіальних громад міста та сіл району до комунальної власності Тетіївської міської ради. Ми маємо задовольнити бажання людини. А причина яка? На комісії я сказав, що я не готовий. Чого? Я на цьому не прав. Шановні депутати, ну я думаю, одна людина не перешкодить проведенню... Ні, ну це відповідальна робота. Це голова комісії? Да. Заміна буде? Заміна, да. Шановні депутати, я прошу зараз проголосувати про виключення Поліщука Олександра Анатолійовича із складу інвентаризаційної комісії і подати кандидатуру з голосу, за неї ми проголосуємо і виберемо нового голову інвентаризаційної комісії. Поки що ставлю на голосування проєкт рішення питання номер 5 про внесення змін. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Шановні депутати, ми пунктом пропишемо. Або ми, навірно, розробимо його додатковим питанням. Да, давайте, може, хтось пропозицію, ми його оформимо потім як рішення. В кого буде пропозиція, хто, може, хоче сам бути членом інвентаризаційної комісії? Будь ласка, в кого буде пропозиція, може, хтось хоче особисто? Добре. Да, Сергій Сергійович, будь ласка. Відверто, я хочу включитись. Хорошо. Ну а склад який? Склад залишається попередній, той ми затверджували. Попередній, як у нас була, 28 лютого, здається, була сесія. Той склад залишається в повному складі, крім голови комісії. Сьогодні ми вводимо заміну і маємо обрати голову комісії. Шановні депутати, поступила пропозиція Козлова Сергія Сергійовича про бажання бути членом інвентаризаційної комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається? Олександр Анатолійович. Тепер нам треба вибрати голову інвентаризаційної комісії. У кого будуть які пропозиції? Валентина Іванівна, принесіть. Ну давайте ж на кінця. Ну щоб ви зрозуміли, по освіті, наприклад, склад там зав відділу освіти районної державної адміністрації Васютинський, бухгалтери з відділу освіти, а від ради міської Тетіївської також Тетяна Іванівна відділ освіти і члени теж бухгалтерія. Да, це по освіті. По культурі так же само. Якщо від районної державної адміністрації йде Наталія Григорівна, член комісії і бухгалтер, і два бухгалтера. Да. І по ОТГ, по об'єднаній громаді також начальник відділу освіти Інна Васильівна, і бухгалтер. Це, і по охороні здоров'я. І по охороні здоров'я також у нас по адміністрації йде керівник центру первинної медико-санітарної допомоги. І представники бухгалтерії, і по міській раді також керівник закладів охорони здоров'я і член бухгалтерії. По фамільному, і перший заступник Подашевська Тетяна Леонтівна членом є цієї комісії. Тим більше, що вона по всіх комісіях також так, я був включений у всі комісії, і вона була також включена в ці комісії. То там було прописано. Ну то вже до складу під час інвентаризації, до складу комісії також включаються представники населених пунктів, які проводяться інвентаризація. То в принципі, і депутати ще житник як голова комунальної комісії, депутати районної ради та
спеціаліст районної ради, яка займається комунальними питаннями, Пересада Інна Володимирівна. Це члени цієї всякої інвентаризаційної комісії. Ну то житник або козловець. Ну давайте на голосування, просто житника немає, якось буде недоречно, без його відома, то його стасно. Якщо Сергій Сергійович не заперечує, або є якісь другі пропозиції, є пропозиція Наталії Іванівні Мотус, Сергія Сергійовича Козлова стати головою. Якщо є якісь другі пропозиції, і може є пропозиції від ради Тетіївської міської. Будуть ще якісь пропозиції? А не могла комісія зразу? Ні, сесія затверджує. А сесія затверджена. Ну це ми ще будемо ждати ще одну, щоб голову вибрати, це буде... Ми це сьогодні маємо зробити. Слухайте склад комісії. Поліщук Олександр Анатолійович був головою, Житник Віктор Теофанович, Пересада Інна Володимирівна, Васютинський Вадим Володимирович, Кнепик Олеся Олексіївна, Слободяник Олена Володимирівна, Костюк Надія Михайлівна, Подашевська Тетяна Леонтівна, Коробко Тетяна Іванівна, Козій Леся Володимирівна. Це йдуть по закладах освіти. Заклади культури. Поліщук – голова, Житник, Пересада, Добровольська Наталія Григорівна, Проніна Наталія Борисівна, Шабашова Олена Олександрівна, Подашевська Тетяна Леонтівна, Дібковська Аліна Васильівна, Тихонюк Наталія Дмитрівна. І заклади первинної медико-санітарної допомоги. Поліщук, Житник, Пересада, Кузник Василь Федорович, Прудніков Аркадій Степанович, Подашевська Тетяна Леонтівна, Думанський Василь Павлович, Козій Леся Володимирівна. Шановні депутати, в нас є чотири людини, чотири члени комісії, які присутні в кожній комісії. Я думаю, що нам потрібно голову комісії вибрати із числа цих чотирьох осіб. На сьогодні це буде Козлов Сергій Сергійович, Житник Віктор Теофанович, Пересада Інна Володимирівна і Подашевська Тетяна Леонтівна. Да, будь ласка, Павло. Є пропозиція, щоб все-таки був хтось із керівного складу, так як є там Подашевська Тетяна Леонтівна, щоб вона була і головою комісії. Ну, в примірі, це не... Тетяна Леонтівна, тут мова йде про вас. Ви готові бути головою інвентаризаційної комісії? По передачі комунальної влади. Добре. Шановні депутати, поступила пропозиція від міського голови головою інвентаризаційної комісії призначити Подашевську, затвердити Подашевську Тетяну Леонтівну. Шановні депутати, хто за таку пропозицію? Прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято рішення і 18 голосів. Дякую. І, шановні депутати, ми його маємо оформити як рішення. Першим пунктом ставимо провести заміну, ввести в члени комісії Козлова Сергія Сергійовича і призначити головою інвентаризаційної комісії Подашевську Тетяну Леонтівну. Буде два пункти і третій контроль покласти на комісію комунальної власності. Шановні депутати, я прошу внести це питання до порядку денного і прийняти це рішення як рішення. Да. Ставлю на голосування пропозицію внести дане питання до порядку денного. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? І ставлю за саме рішення те, що я тільки що озвучила, з трьома пунктами. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймаєте, так? Олександр Анатолійович? Так. Дякую. Комісія в нас буде повноцінна і буде плідно працювати. Переходимо до розгляду шостого питання про внесення змін до рішення Тетіївської районної ради від 20.03.2018 року про передачу із оперативного управління до Тетіївської міської ради ОТГ дошкільних навчальних закладів. Шановні депутати, ми прийняли рішення про передачу тих дошкільних навчальних закладів, які є у власності сіл і міста, знаходяться на їхній території. При формуванні додатку до рішення було допущено технічну помилку.
було зазначено дошкільний навчальний заклад номер 1, припустимо, «Сонечко». Тут ми виправляємо помилку у додатку, просто прописуємо дошкільний навчальний заклад ясла садочок «Сонечко» виконавчого комітету Тетіївської міської ради, так як це звучить в установчих документах. Оце все, що, ну, в чому полягає суть, через те, що передати його повноцінно не можна. Проєкт рішення вам роздано на руки. Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Сергій Сергійович, ви утримались чи якось так? Зрозуміло. Добре, дякую. Переходимо до розгляду 7-го питання. Про передачу Тетіївського районного будинку культури в оперативне управління Тетіївській міській раді доповідає Поліщук Олександр Анатолійович. Шановні депутати, ну, дане питання розглядалося на комісії постійної комунального майна. Є пропозиція комісії, у вас є по цій рішенні комісії, воно є в нас у проєкті рішення, яке у вас знаходиться на руках. Ну, скажу вам таке, особисто своя думка, що згідно того законодавства, яке я називав на тому засіданні, до кінця є положення закону про місцеве самоврядування, пункт 10 5 глави, нам не дозволяє передавати районні заклади у власність без згоди всіх сільських рад, які входять у район. Консультувалися, є, до мене дали мені адвокати відповідь, ну, не буду, процитую, не буду її читати, вони пояснили так, що районні заклади – це спільне майно всього району. Кожного населеного пункту є своя частка. І якщо ми оцю, якийсь заклад районного значення передаємо у власність міської ради, то ми порушуємо права тих населених пунктів. Тобто, фактично, ми робимо крадіжку їхньої частинки майна. І тому, на мою думку, треба було б, щоб були, ми просили у сільських голів, щоб вони провели засідання, тобто сесії своїх сільських рад, щоб депутати дали погодження, щоб ми з їхньої згоди передали це майно у власність міській раді. Ну, на сьогоднішній день до нас не надходили такі погодження від тих сіл, і по факту я рахую, що ми порушимо їхні права тих громад, якщо ми районні заклади будемо передавати у власність без згоди тих населених пунктів. Але є рішення профільної комісії, воно у вас є написане у кожного на руках, як комісія прийняла рішення. Моя особиста думка, я утримуюсь передати районні заклади. Шановні депутати, проєкт рішення всім роздано на руки. Ну, я зараз до депутатів, якщо депутати будуть запитання когось до того проєкту рішення, яке роздано вам на руки. Якщо немає, будь ласка, Руслан Володимирович. Я несу, скажімо, ясність це питання, тому що я не знаю, де ви там консультувалися, з якими юристами, але сьогодні в законі чітко є визначення. Все, що є на території громади, повинно бути передано в власність громади. І відповідно дане питання сьогодні, я не розумію навіть чому прив'язувати сільські ради, тому що власником сьогодні чітко є вказано, хто є власник даного приміщення. І це передає сесія. І так передано по Україні, буквально 90% громад передано так майно. І по поводу оперативного управління, у нас позиція така, якщо ми беремо і власність, і оперативне управління, тоді сесія міської ОТГ згодна на такі умови. Якщо ми беремо тільки у управління, ми не згодні дуже по простій причині, тому що ми не зможемо туди вкладати кошти, модернізувати ці приміщення, утеплювати, підписувати ЕСКО-контракти і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми не зможемо взагалі, воно буде, вибачте, валитися, буде криша падати, а ми будемо сидіти, бо воно у нас не власності. Тому пропозиція така все-таки, так як зробили всі цивілізовані, скажімо, пройшли цей шлях близько 600 громад, передати його і в управління, і у власність.
Я думаю, є присутні сільські голови, можна запитати їх думку. Ми сьогодні збиралися по багатьох питаннях, якби досягли певних спільної, скажімо, мети, тому консенсусу. Тому я думаю, все, а от те, щоб були застраховані всі, що будуть надаватись послуги всі, це ми з вами повинні прописати в договорних умовах. Щоб нікого потім не виникало питання, щоб ми комусь не надали послугу чи ще щось. Всі громади, які сьогодні є в районі, повинні користуватися всім цим майном. Але оперативне управління і власність повинна бути у нас, так як ми хочемо дійсно його покращувати, його стан. Та й район, і бюджет теж не зможе його утримувати. Віктор Володимирович, сьогодні йде мова про те, що ми... Я вже говорила минулий раз і сьогодні буду тисячу разів повторювати. Ми не знищили район, ми не знищили нічого. У нас є і один без другого, що Рада ОТГ без нас, що ми без них. Ми не зможемо ні утримувати закладів, ні існувати. Все рівно воно має діяти як один цілий і спільний механізм. Не дамо ми 30%, вони не зможуть профінансувати, не дадуть вони свою долю, не зможемо утримувати так само їх ми. Тут тільки спільна згода. Питання в тому, що ми зможемо утримувати, але сьогодні позиція така. Ми в оперативне управління без власності, ми його не беремо. Тому варіанта немає. Шановні сільські голови, може хтось має бажання? Ви? Да, будь ласка, Наталія Іванівна. А можна я запитаю і Наталію Вікторівну, і майструка, і Наталію Іванівну. Яка різниця, чиї власності буде будинок культури? Якщо він власності ОТГ, там є реальні гроші. Я це точно знаю. І я знаю, що нас через 2 роки туди заставлять приєднатися. Якщо він буде знаходитися у власності районного бюджету, грошей реальних немає для того, щоб його утримувати. Щоб його утеплити, там, допустим, поремонтувати, ті самі тюлі повісти. Я знаю, що останній раз він ремонтувався, як Наталя Іванівна була замом при Шпалюкові. Оце була його остання позиція. Тільки грошей, права немає. А потім, я не знаю, знову ж таки, я не знаю як, але нас Віктор Володимирович на бюджетній комісії переконав, що згідно бюджетного кодексу, все майно, яке знаходиться на території ОТГ, воно має належати ОТГ. Для чого ми робимо відхилення? Тим більше, якщо є, каже Руслан Володимирович, мабуть, треба було вивчити практику. Я знаю, що я завжди практику вивчаю, якщо щось нове роблю. Практику попередніх громад, якщо є практика громад, що все воно передано в ОТГ, для чого ми будемо робити якісь викрутаси, щоб потім нам приймати якісь рішення, щоб викрутитися з них іще раз? Для чого нам це робити? Це ж не значить, що всі 600 працюють неправильно, а ми одні самі вумні. Давайте приймемо рішення так, як роблять люди. Я, чесно, глибоко не вникала, я не знала, що робилось на попередній сесії, але те, що зараз я чую, те, що почула на бюджетній комісії. Давайте виставляти зразу все згідно законодавства. Якщо працюєш згідно закону, завжди набагато легше потім вирішувати питання. Якщо йдеш всупереч закону, питання практично вирішувати не можна. Я ж також трактував статтю закону. Я не придумав щось із свого. Я вам трактував пункт 10 прикінцевих положень глави 5, що передається майно, яке знаходиться на території ОТГ і обслуговує виключно населення даного населеного пункту. Я трактую вам закон. Олександр Іванович, Олександр Анатолійович, що це я вас на весь час свою? Я теж не розумію. Ну, по великому рахунку, от прямо якби ми були вдвох, я б зараз запитала, на що вам цей ГМО? Мені він теж не потрібен. Я знаю, що у нас є наші кошти, і ми їх будемо вкладати в села, ті, що в нас залишаються. А нехай вони собі... Що нас туди? Будинок культури не пустять. Так ми ж їх винесемо, як нас не пустять. Чи наших дітей туди не пустять. Чи наших людей туди не пустять поступати. Ну в чому справа? Я просто... От чесно, я не розумію, чому. Я знаю, що якщо є можливість щось передати, віддати для того, щоб воно збереглося, а воно збережеться по великому рахунку, чи буде... Всі виборчі органи, я говорила на бюджетній комісії, працюють на електорат. Захоче майструк бути далі головою ОТГ, він буде викладатися, щоб все робити для того, щоб працював будинок культури і все. Не захоче, просто через півтора року переберемо і буде другий управляти.
Ну це все реальна картина, яка має відбуватись, і все, що ми маємо розуміти такими тверезими головами, тверезими речами. Ну наші нам лишні проблеми. От нашу логіку в моєму П'ятирівському, той будинок культури району, і коли в нього є свій сільський. Та він йому взагалі не потрібен. То хай Руїк, вибачте, хай Руїк зробить сесію і дадуть рішення, і ми законно передамо з положенням. Законно визначено також, ніде, ні в одній громаді, я розкажу взагалі в громадах. Так, не всі в громадах так роблять, але в тих громадах, де більше 50% району зайняла громада, фактично на 100% всі пішли цим шляхом, і він цивілізований. Ніде в законі не вимагається рішення ще тих сесій, тих сіл. Це все вже на договорних умовах між районним керівництвом. Ми прописали в договорі, як повинно бути співфінансування, прописали все, немає ніякої принципів. То договір, в нас його немає, то договір. Який договір? Після рішення ми підпишемо. Ми нас життя заставить, фінансове управління вам про це. Чому проблема зробити сесію і спитати думку людей і затвердити це, що депутати рішенням? Це вийде, хто там? Я теж хочу сказати два слова. Теж говорили, що районний центр теж передати в оренду приміщення. Наше приміщення край нуждається у ремонті, і причому невідкладному, тому що від школи воно колиться, сідає і падає, його треба скріплювати, утепляти і все. І так само, ви, може, частини знають з вас, в другій школі маленька школа, там вчилися перші класи один, другий чи третій один. Там температура була 11-12 градусів цілу зиму. І діти боліли, і там грибок, і що хочеш, там те приміщення маленьке, в першу чергу треба утеплити і зробити. Як ми будемо в оренді, хто нас буде, що хто робити ніхто. Нам це оренді? Ніхто не буде. Так само, от, і усе це, я вже цей бухгалтерію ходжу, отут повністю всі матеріали про спецвипуск, про діяльність комунальних підприємств в об'єднаній територіальній громаді. І тут дуже у мене таке грамотні зразки написано, як писати це рішення. І тут написано, що передати зі спільної власності територіальних громад міст, сіл, району до комунальної власності територіальної громади. Написано, і це вони ссилаються на пункт стаття 26-60 закону України про місцеве самоврядування в Україні. І справді, чого ізобретати велосипед, як він вже 100 літ, не 100 літ, а мільйони, так сказати, зробили. Для чого це знову шукати, закавичку це десь ставляти, робити, знову проводити сесії. І справді, ми кожного року, це позашкільний заклад завжди отримався за рахунок сільських рад. Ми кожного року звітували, показували ці концерти на колегії, кругом, що це, що нас не дурно, значить, що тримають. А зараз що виходить? Хто нас буде утримувати на це? Або тоді забирайте повністю в район, або повністю віддавайте туди. Для чого це робити ці закавички? От. А ремонт, в першу чергу, як вже проєкти, я вже давала той проєкт, я відчула в минулому році, що міська рада нам виділила, ми 10 вікон поставили, ми стелю поремонтували. Я відчула, що звідти у нас є потяг, як то кажеться, а тут що будемо робити? І це на місці для імені топтатися, це нічого не стоїть передати, о, при чому тут? Оце проводили обзор художньої діяльності, всі школи були, все нормально. Буде проводити джуру, все всі будуть. Нікого ж не буде мили ущемляти і не буде робитися. Для чого це по 20 разів збиратися, і що сьогодні рішили, поставили крапки по руках і працюємо далі. Тим більше, що ми ж по-любому будемо в громаді, я так розумію. Коли ж буде? Олександр Іванович, Олександр Анатолійович, я запевнюю. Шановні присутні, є в нас присутні сільські голови. Будь ласка, може хтось має бажання виступити, сказати свою думку, свою позицію з тих сільських рад, які не війшли до громади? Будь ласка, Ігор Васильович. Шановні присутні, скажу наступне. У нас була зустріч в міській раді з міським головою, сільські голови. Ми обговорили питання нашого бачення розвитку медицини. Зараз стоїть питання про районний будинок культури. Ми з міським головою це питання не обговорювали, розумієте? Дійде питання до медицини, ми скажемо свою точку зору. А те, що дійсно в законі про місцеве самоврядування пишеться, що передаються ті об'єкти спільної власності, які обслуговують виключно ту громаду, що створилася, то воно так і є. Давайте, якщо по закону, то закону. Тим більше, Іван Ющишин відказує, що буде Білоцерківський район.
А то лучше все залишити в громаді, да, поки ми тут є. Наталія Іванівна, ви маєте? Давайте говорити якісь конкретні речі, а не оці закиди робити. Наталія Іванівна, ви маєте? Давайте ще я прокоментую. Сьогодні, в принципі, дуже просте те, що сказав Віктор Володимирович. У мене запитання. От, у вас є? Шановні, у вас є кошти утримувати дане приміщення? Саме перше питання. У нас кошти є, у нас є домовленості з багатьма фондами, які будуть фінансувати по енергозбереженню, по всьому. Сьогодні ці кошти є, їх треба використовувати, поки їх дають, поки ще не всі громади утворилися у всій Україні. Тоді буде менше коштів. Зараз їх не так багато, 665, сьогодні ще є кошти, їх можна затягувати на це. І саме перше, ну, це ми повинні про це думати. Не думати, це не мені передаєте, це передаєте в громаду. Це не особисто майструку. Майструк сьогодні є, завтра немає, а громада буде залишатися назавжди. І вона повинна, все-таки, ми повинні покращувати якість і послуг, і всіх приміщень, які є, їх треба підтримувати. Воно, спитайте директора районного будинку культури, там є питання, що треба робити сьогодні, щоб воно не розвалилося, вибачте, через пару років. І, в принципі, для нас це теж навантаження, але ми розуміємо це, ми розуміємо, що ми робимо, куди ми йдемо і для чого ми це робимо. Шановні депутати і Микола Вікторович особисто, то він цікавився, яка моя думка, чому мене немає на сесії, мене не було з поважної причини. Але я хочу вам сказати слідуюче. Ви депутати, ви також повинні приймати участь у вивченні всіх документів, які стосуються сьогодні розподілу між ОТГ чи міською радою і, звичайно, уже районним і районним бюджетом. 24 грудня відбулися вибори. Ще вибори не відбулися, коли формувався районний бюджет. Уже Міністерство фінансів нас розділило. Ми пішли до району, ОТГ. Пішло в ОТГ, тобто фінансування вже із Міністерства фінансів, що стосується державного бюджету, вже було розділено. Сьогодні стоїть питання про те, як ми будемо утримувати наші заклади культури, освіти, там, охорони здоров'я, які перебувають у комунальній власності району. Ну от я хотіла спитати, коли ми продавали там частину лікарні, так? Ми ці всі питання підіймали, нам давали сільські голови дозвіл. Вони ж теж мали право на якусь певну частку, так чи ні? Вони пішли також на їхню думку. Ні, то я просто розпитаюсь. Це по-перше. По-друге, ну, якщо ми, якщо районна державна адміністрація, ми маємо право тільки передати в оперативне управління. Тому що нам делегувала районна рада згідно закону про місцеве самоврядування, нам делегували управління закладами, бюджетними закладами. Сьогодні приймати вам рішення, передавати, не передавати. Але що я хочу сказати, попередньо в розмові із Русланом Володимировичем у мене складалася така думка, що ми не повинні передавати районний будинок культури, тому що це є районний будинок культури, і ми для району будемо його використовувати, для всіх. От, бо десь закрадалася така думка, можливо, будуть якісь заходи районного значення, і державного значення, і місцевого значення. І перед нами закриють двері, скаже громада, що це вже наш будинок культури, і ми з вами тут не будемо зустрічатися. Хочете, беріть у нас в оренду, простіть певні кошти, платіть, і ми будемо вам давати тоді в оренду. Але я думаю, що ми всі люди помірковані, якщо ми будемо укладати угоду про певне співфінансування, тому що, правильно Наталія Вікторівна тут сказала, що ми будемо співфінансувати і нас будуть у певних галузях співфінансувати. Тому і там пропишемо, що ми цей будинок культури будемо використовувати при необхідності, яка нам буде потреба, яка в ньому. Але, звичайно, що сьогодні, якщо ми залишаємо будинок культури у комунальній власності району, то, шановні депутати, ви повинні сьогодні продумати про те, ми в оперативне управління віддаємо, тобто заробітну плату за все вони будуть проплачувати чи виплачувати нашим працівникам, плюс вони повинні забезпечувати всю культурно-масову роботу, яка повинна бути закладами культури робитися, і, зокрема, будинком культури районним. Але, знову ж таки, як дійсно ми його будемо утримувати?
Тому що ми його з районного бюджету ніяк не будемо утримувати. І дійсно, ні ремонти не будемо робити, нічого. Тому що у нас, ну, перш за все, на це немає коштів. А друге, якщо мене все-таки, я слухаю завжди свого начальника фінансового управління. Тому що він дуже розумна, освічена, професійна людина. І він знає, як повинно правильно робитися. Якщо бюджетний кодекс передбачає те, що все, що знаходиться на території ОТГ, повинно йти в ОТГ, я абсолютно нічого не маю проти в тому плані, щоб воно входило в ОТГ. Ми свої повноваження виконуємо. Ми подали лист до районної сесії районної ради, що ми його передаємо в оперативне управління. Ваше рішення, як ви будете, якщо ви будете утримувати, ми вже повторюємо і вертаємося знову до того кінотеатру «Колос» і до спортивного того залу. Було сказано, зробіть проектно-кошторисну документацію. Ми її зробили, слухайте, я вам розказую, Сергій Сергійович. Ми зробили проектно-кошторисну документацію. 22 тисячі з районного бюджету ми виділили, віддали. Два роки пройшло, що ми там зробили? Що ми там зробили? Нічого не зробили. Це і мені в мінус, і Наталі Вікторівні, і мабуть усім у тому плані, що ми там нічого не зробили. Там брус уже, все, він починає гнити, розумієте? Той зал уже, можна буде на ньому поставити хрест, хоч туди вкладені немалі кошти. І я думаю, що і тут керівники сидячі у цьому залі давали, ну, свої певні відшкодування для того, щоб зробити там ремонт і щоб він використовувався нашими жителями, і проводити там спортивні змагання, і секції, і таке все інше. То давайте тверезо подумаємо. Якщо ми зможемо утримувати, давайте будемо залишати. Якщо ми не зможемо утримувати, давайте будемо віддавати, хай утримують, хай його модернізують, хай його утепляють, хай туди апаратуру нормальну куплять, тому що наші люди і діти, верніше, наші ходять по різних кафе, а не йдуть в будинок культури, бо немає апаратури. А туди купити апаратуру – це не одна сотня, також тисяч треба вкласти. Так що вам приймати рішення. Ми в оперативне управління віддаємо. Шановні депутати, шановні запрошені, я як директор районного будинку культури звертаюся до вас, як до людей гуманних, прийміть розумне рішення. Сьогодні будинок культури працює, але не на тих можливостях, на яких може. Чому? Тому що ми не можемо проводити дитячі заходи в повній мірі. Ми маємо протягом зимнього періоду у залі плюс 6. Більше ми не маємо температури. Можемо ми призвати діток, щоб вони там відпочивали і з ними займатися. Подумайте, будь ласка, це наше майбутнє держави, це наші з вами діти. Будинок культури потребує негайно ремонту. Він сідає, цокольний підмурок сідає, в залі стіна сідає. Треба негайно зробити експертну оцінку, чому воно там сідає. На прохання Наталії Ванівни ми підзвернулися до працівників ремонтної бригади, яка проводила нам покрівлю ремонт. Ми його покрили, зберегли, але стіна продовжує сідати. Розумієте, треба рахувати районний будинок культури. Туди, куди ходять діти наші, а культура – це майбутнє теж нашої держави, як освіта і медицина. Я вас дуже прошу, всіх керівників, зверніть увагу, рішіть це питання і рішіть питання з працівниками культури. Ми теж люди, завжди щось наставлять, завжди на останній план. Але сьогодні кожен хоче відпочити, щоб дитина кудись пішла, щоб не займалася наркотою, алкоголем, не робила того, що не потрібно, а приходила в заклад культури. Школа, заклад культури, вибачте, це самі основні критерії нашої держави. Дякую, Надія Федорівна, але я хочу зауважити те, що на протязі двох останніх років було немало коштів вкладено в районний будинок культури. Було замінено дах, було замінено вікна, це є капітальні видатки. Скільки, скажіть, за останній рік, за той рік і вже в цьому році поновлено вам костюми, інструменти, апаратура, те, що кажуть, немає. Я думаю, що вже найбільше задовольнили потреби районного будинку культури. Найбільше. Слова вдячності висловлюємо депутату Верховної Ради Віталію Івановичу. Я про це говорила і говорю. Я боюся цього слова сказати, що він в дійсності багато ділив уваги нас до пуття цих інструментів, цих костюмів. Але це не його сам заклад треба зберегти. Сам будинок культури. Ми платимо кожен місяць 50 тисяч гривень за те, щоб його отопити.
який скільки, я 13 років вже працюю в цьому будинку культури, я прошу поставити теплові лічильники, щоб ми знали, за що ми платимо. Надія Павлівна, і принаймні ну, листа про те, що треба встановити ці теплові лічильники, я не бачу. Кожен раз. Одна репліка. Я про це хочу повідомити депутатів, щоб вже знали. У нас сьогодні підписана угода з Мінрегіонбудом про те, які першочергові об'єкти вони нам хочуть проінвестувати. Це та сама субвенція на інфраструктуру, ще там є інші проекти, які ми виготовили. І будинок культури сьогодні в тому переліку в першу чергу. Тому що це дійсно, там сідає стіна, треба дивитися. Це те, що в нас було з садочком ось його буквально за нашими плечами з Оленкою. Там теж погружався садочок, ми визивали і експертів, і інститути приїжджали, слава Богу, зробили. Він і гарно виглядає, і більше не погружається. І тут дійсно це потрібно робити. Треба знайти причину її устранити. Сьогодні ми можемо це зробити. І насамперед, в першу чергу, визначили об'єкти, які потребують таких моментів. Тому давайте якось разом вже, ну дійсно повинна якась позиція бути державницька, разом зробимо цю справу і будемо гордитися нашим районним будинком культури і подальше. Так, будь ласка, Володимир. Це мене теж так, знаєте, двоякі такі почуття викликають. Та вся ситуація, що склалася. З одної сторони, вроді як юридично, ті 9 громад, які не війшли, 9 сільських громад, які не війшли в ОТГ, вони начебто, виходить, позбавляються юридично права на свою частку власності. Вроді так. Але з другої сторони, уявіть собі, як реально, фізично вони можуть реалізувати це своє право на ту частку власності. Як? У чому будинку культури забезпечити? Чи як їм коштами заплатити ОТГ? Тут питання, розумієте, дуже багато. В зв'язку з тим, що воно так, нема такого чіткого якогось бачення, вирішення цього питання, влазити в те, що проводити сесії з кожної сільській раді, щоб вони давали згоду. Ну, знаєте, як на мене є така практика, якщо хочете щось завалити, якесь питання, то ви звільніть його на громадське обговорення, ви його точно завалите. Це такий довгий процес, який невідомо куди приведе. У мене така пропозиція. Значить, рішення прийняти такого плану. Передати у власність ОТГ, будинок культури і там всі остальні заклади, всі рішення там, де оперативне управління, по всіх останніх закладах. Але районні ОТГ, районні державні адміністрації, районні раді забезпечать, гарантовано забезпечити можливість реалізувати своє право на частку власності сільських рад таких-то 9. Що закріпити відповідним договором про спільне користування. Тобто повинен бути договір між ОТГ, районною радою і районною адміністрацією про спільне використання цього майна. Забрати оренне користування в оренду, забрати ці слова. Ну, це одна із пропозицій. А в мене була пропозиція на комісії комунального і власності. Озвучував. Ви поки що не ведете сесію. Дякуємо вам за репліки, але дайте можливість вести сесію. Мене така. Дуже є пропозиція, рекомендували мені деякі із об'єднаних сільських громад, я не буду казати вже за міську, що вони зробили спільну власність. Підписали, що власники не є, там, наприклад, селищна рада чи ну, ОТГ, теж звучить ОТГ, його по факту ніде немає, ми його називаємо. Тому що міська рада не має ОТГ ніде в ваших документах. І ми в рішеннях пишемо ОТГ, а потім виходить, що ми рішення не приймаємо. Юридично міська рада, це правда. Ну, то давайте або не називаємо його, або називаємо. Тому що заводимо в оману депутатів із себе, тому що ви звертаєте до нас, об'єднана громада, а по факту ви міська рада. Структура називається ОТГ, а от юридично міська рада. Дайте підтверджуючий документ, що є ОТГ. Правильно, я ж вам пояснюю. Міська рада – це юридичний термін. Слухайте, а ви що, 13 сіл уже закреслили? Чи ми, давайте я завершу свою думку, то може все-таки давайте зробимо, змінимо власника, щоб були власники три. Тетіївська районна рада, Тетіївська міська рада. Як фінансувати? Це називається «Сімей няньок, дитя без окна». Ну це ви коментар даєте до моєї пропозиції. Олександрович, ну поясніть, будь ласка, чому ви не хочете передати у власність? Тут я чесно не розумію. Я, так як ви кажете, отак, махнув би рукою з великою радістю його передав. І, а тому що я назвав, що ми порушуємо, яке законодавство. Я
Якщо ви оцей пункт 10 якимось чином спростуєте, я без проблем. Тому, що... Якщо нас будуть судити, то тоді ми назад його заберемо. У нас ніхто судити не буде. Якщо це буде власність двох структур, ми не зможемо отримати фінансування. Ми зможемо тільки на частину отримати. Ну так тим паче. Ви ж розумієте, що це абсурд? Ні, ну я от не розумію. Як ми будемо? Ми можемо фінансувати. А так як є власниками на сьогодні, ну, спільна власність району. По факту це власність якоїсь сільської ради і другої сільської ради, це спільна власність. Також і тут буде спільна власність міської ради і тих сіл, які не вийшли, районна рада. Юридично воно не може бути, дивіться, сьогодні ми говоримо, якщо ми не говоримо розділити, да, є 13 сільських рад плюс міська рада, і є там 9 сільських рад, щоб його розділити, бо це наша частина майна, це та, до їхня частина майна, якщо вже йти з таким шляхом. Ми хочемо, щоб передали все, це, ну, це ж не, ми не передаємо власність приватній структурі якісь. Це те саме, колись, даже через 10-15 років зміниться якийсь устрій, передасться так само вона вже в іншу структуру державну, да, там, чи як буде. Ну, поки ми, звісно, це предпосилок нема. Але сьогодні ми повинні, ось як ми будуємо, ну, ЦНАП, да, ми маємо відкрити в цьому році центр надання адміністративних послуг. Там наскільки чіткі ну, вимоги, поки не покажете свідоцтво на право власності, вам, ну, ніхто туди грошей не дасть. І ніяких європейських ви не участвуєте. Повинна бути ви громада, повинна бути громада. А наші ці моменти це на договорних умовах. Підписали, поставили печаті чи нотаріально завірили. І нема ніяких питань. Балансу утримувач повинен бути один. Так, будь ласка, Іван Васильович. Ну, я думаю, що ви сказалися всі. І рішення, мабуть, депутати прийдуть правильно. Те, що раніше було при Радянському Союзі, були районний будинок культури, районна там музична школа і так далі. Сьогодні я вважаю, що його треба віддати в міську раду, повністю передати. Та він займається цими питаннями. А те, що ми сказали, узгодити це в договірних відносинах, що, наприклад, з села нікому не потрібний цей клуб, у нас в кожному селі є свій клуб, і ним треба займатися, щоб він не завалився. Якщо якесь районне мероприємство буде проводитись, нічого тут нема глупого, все воно проведеться там і не буде ніяких поборень, ніде нічого не буде. А за цим всім треба дивитися. Тому я вважаю, що замінити слово це, що передати в оперативне, передати йому. Прошу не коментувати, пожалуйста. То не йо. А це не до вас касається. Значить, передати їм полосу в міській раді, ніяке не ОТГ, міській раді передати, щоб його були документи. Будь документи, він буде займатися. Буде чітко відповідати за ці будинки, за це все на світі, кому що в оренду і так далі. З цього вони не наживуться, ну підтримувати будуть. Оце, я вважаю, вирішити і буде все правильно. Шановні депутати, будь ласка. Знаєте, по поводу 9 власників, я вам хочу сказати, я стикався із цим, якщо буде 9 власників, то мені потрібно буде визначити 9 часток кожного власника. По чому ви будете визначати його? Ні, по чому. Сьогодні, на сьогоднішній день методики, навіть методики визначення часток у майні немає. Чи вона має по коштах визначатися, чи вона має по квадратурі визначатися, чи вона має по воздуху визначатися, немає. І на сьогоднішній день, якщо буде 9 власників, забудьте, ви на нього не залучите ні одного гривня кредиту, нічого не буде зроблено туди. Ніхто туди рубля не дасть. Не буде частки кожного власника, не буде ні одної гривні виділено на те майно. Якщо буде один власник, буде 100% власність закріплена за одним власником, буде залучення коштів, буде тоді рубля по ньому йти далі. Шановні колеги, шановні присутні, ну це надскладне питання, розірвати його поживу. Тут ми спілкувалися з депутатами. Розірвати все по-живому, і медицину, і освіту, і бібліотечну систему, і практично розірвати по-живому. І коли в Китаї, коли хочуть насолити сусідові, кажуть, щоб ти жив в епоху перемін. Значить, коли ти живеш в епоху перемін, в тебе постійно таке щось відбувається. Розумієте, це сьогодні ми можемо, кожен має свою точку зору. Ми можемо дискутувати, відстоювати кожен свою точку зору. І дуже хотілося би при цьому діліжі, значить, при тому, що ми ділимо, не переходити на особистості і не почати попрекати когось, що він має іншу точку зору. Тому що
кожен буде відповідати совістю своєю. Коли ти звертаєшся до своєї совісті, ти говориш з Богом. Значить, вона тобі підказує, чи правильно ти поступаєш, чи ні. І ще совість, вона тобі підказує, як тобі дивитимуться завтра люди в очі. Що ти зробив? Правильно ти зробив чи ні? От на сьогоднішній момент, відверто я вагаюся. Я утримуюсь, поки що мене ніхто не переконав, значить, щоб проголосувати, передати у власність. Чому? Значить, я що хочу вам зачитати, останній, ви вже, може звучатиме, вже, мабуть, 10-й, 100-й раз. Значить, дивіться, за пропозиції сільських, селищних, міських рад, обласні ради повинні приймати рішення про передачу до комунальної власності відповідних територіальних громад окремих об'єктів спільної територіальної громад, які знаходяться на території і задовольняють колективні потреби виключно цих територіальних громад. Розумієте, це одна сторона. Бюджетний кодекс говорить по-другому. Тут практично бюджет, тут колізія в нас. Значить, совість може говорити по-третьому. Питання слідуюче. Значить, на який вихід з цього положення, ну, як би бачив я? Я бачу вихід з положення. Зразу договір з сільськими радами, не потім, коли ми передали міській раді, зразу договір. І тоді немає ніяких питань. Підписано на бумазі. А я знову ж таки не розумію, Микола Йосипович, в чому причина? Ви думаєте, що п'яти говорить, ви, по-перше, ви в ОТГ, я взагалі вашої позиції не розумію. А по-друге, я не розумію, що ви думаєте, що Пятигори не пустять у будинок культури? Та нам телеграми дають, приїдьте, будь ласка, дайте за... Наталія Івановна, тяжко з сільськими головами домовитись, підписати трьохсторонню угоду, щоб що все буде нормально, що завтра людина з П'ятигір не приїде у лікарню і скаже, ні, це ОТГ, вибачте, шановні. Та я порву лікаря, якщо з П'ятигір не приймуть людину. Я порву лікаря, я обіцяю. Ще клас зобов'язаний прийняти. Шановні, про що ми говоримо? У мене є своя думка. Я її виражаю. Я дам відповідь. Просто нас предлагаємо по всіх структурах навпаки зберегти, а не розділяти. Да? Розділяти саме легше. Ми предлагаємо механізм, як зберегти все. Тому що да, пройде час, якийсь все буде разом. І сьогодні ну, немає проблеми підписати, ніхто не проти. Але сьогодні ми не можемо підписати, бо ми не власники. І воно у нас ні в управлінні, ні власники. Але завжди у такі моменти підписувалися, там трьохсторонній був варіант, меморандуми, це районна рада, адміністрація, міська рада, підписали і все. І все. Вони відповідають за тих села сьогодні, які не війшли в ОТГ. На них несе, ну, відповідальність велика сьогодні теж покладена. В принципі, підписати, я ж перед цим казав, я погоджуюся підписати, щоб було прописано, що всі мають право використовувати, щоб ніхто не пострадав, бо сьогодні я думаю, так, завтра... До голосування я буду голосувати. До голосування немає, це просто воно нічим не підкреплене буде, тому що ми не власники. Це просто ну, наміри, як кажуть. Підпишіть нас. Але воно нічим не передбачується. Можна ще ось... Ви нам можете не передати його у власність, поки ми підпишемо, але вже є тут рішення. Це давайте ще... Да, будь ласка, так. Якщо, знову ж таки, вертаємо до бюджетної комісії. Ми тільки що розглядали те питання, що фінансування по всіх закладах соціальної інфраструктури закінчилось. Тобто немає визначено чітко співфінансування ні ОТГ, ні, ну, в районному бюджеті є фінансування. Якщо ми сьогодні не передаємо будинки у власність, там, знову ж таки, за всім стоять люди. За всім стоять люди. Він скаже, що мені не передали у власність, тому що районна рада така-сяка не проголосувала, не захотіла. Я не буду цим займатися, йдіть, нехай хто хоче вам платить зарплату. Ну давайте просто реально на всі речі дивитися. Ну на що ми висмоктуємо з пальця? Я не уявляю, як це людині можна відмовити в допомозі. Так, да, написано в газеті, що швидка допомога не вийде, там з п'ятьох питань, навіть якщо ти помираєш від тиску, все рівно не вийде. Ну я не знаю такого випадку, щоб у нас в Тетіївській лікарні комусь відмовили. Тому що я особисто теж лікуюся в Тетіївській лікарні. Так що я вас просто прошу, ну давайте будемо добрими в кінці кінців. Давайте не будемо дивитися, що цей майструк став головою. Мені по великому рахунку все равно, чи він голова. Якби я його дуже хотіла, пішла в ОТГ, щоб він був головою. Але ж давайте зберегти все те, що воно є. Давайте зберегти все те, що воно є. Тому що якщо ми не будемо відремонтувати, підтримувати, ви ж бачите, що все кругом валиться. Де в селі немає хазяїна, все валиться. Де в районі немає хазяїна, все валиться. Я просто не розумію. От не розумію і все. Так, Іванна, так не кажіть, що вже все валиться. Я кажу, де хазяїна немає. До того будували.
Я сказала, де хазяїн. Ну дивіться, все-таки раз вже дайте, я вже завершу свою справу. Руслан Володимирович, і також Віктор Володимирович, зараз в мене, я вже згадав, ви кажете, що всі заклади, які знаходяться на території міської ради, зобов'язаними по бюджетному кодексу передати вам у власність. Тоді виникає питання, а районна лікарня, що не на території міської ради? Вона у громаді. Так ви зараз до неї дійдете. Лікарня по бюджету. Фінансується із громади. То де стоїть питання по центральній районній лікарні передати у власність? Ну дивіться, якщо на минулій сесії приїжджав Олег Вікторович, який займається децентралізацією об'єднанням, він говорив так. В принципі, вони роз'яснюють це всі. В першу чергу до ОТГ повинна відійти первинка, первинна медицина. Це ті самі ФАПи, амбулаторії, і це те, що воно повинно бути наближене до людей, і це є прописано у всіх рекомендаціях. Пізніше, нема питання, стане питання передачі лікарні вторинної, скажімо, медицини. Ну, будемо забирати вторинну медицину. Ніхто ж не відмовляється. Але сьогодні ми на цю вторинну медицину, на лікарню, як ми говоримо, ми співфінансуємо, ми даємо кошти. Так само, як на територіальний центр, ми даємо кошти. Він залишається в районі, це, бо він йде соцзабез, це державна структура, залишається в районі, ми даємо кошти. Так само, як на ці заклади, які переходять до нас, так само район співфінансує, дає кошти. Це для того, щоб не рвати його, не розривати. Тут це все договорні умови. Вони сідаються в кабінеті, обговорили, підписали договір, проценти визначили фінансисти, скільки що порахували і все. Саме основне момент, щоб його не розривати, і там, де можна використати цей момент, бо гроші дають на первинку, дають сьогодні на побудову амбулаторії разом з житлом лікаря, сьогодні по Мінрегіону дають ці моменти, дають ці кошти. На ЦРЛ ну, по камість не дають, на амбулаторії, на ФАПи дають. Ну, така ситуація. Неодноразово прозвучало, що питання в тому, підписати угоду. І зараз я читаю проєкт рішення. Тут в усіх проєктах рішення є такі пункти. Підписати двосторонню угоду щодо спільного використання та фінансування. Тобто питання про угоду є, причому воно є в усіх проєктах рішення. І я так почув в обидві сторони, там районна рада, міська рада, зараз також підтримують, що треба підписати угоду. Тобто в проєкті неможливо, без цієї угоди неможливо фінансування туди-туди. Так, питання впирається лише в те, що угоду можна підписати лише після того, як буде передано власність. Тому я особисто не бачу взагалі ніяких питань з приводу того, щоб передати власність. Тому що ж немає об'єкта, про що підписувати угоду. Наперед, об'єкт є, але як немає? Сьогодні він просто в одному підпорядкуванні, завтра в іншому. Ну то якщо після передачі не буде його в нас, то теж ми якби маємо після з вами передачі, після прийняття рішення. Тут одна сторона в любому моменті виходить не власність. Це не має значення. Після прийняття рішення ми можемо підписати вже до передачі. Але вже хоча б є рішення, що ми можемо підписання акта прийому передачі. Да, а ще ж буде акт прийому передачі. Наталія, а ще ж буде каже вона акт прийому передачі. Тоді просто не передати. Підписується акт прийому передачі і меморандум одночасно. Ніяких нема питань. Шановні депутати. Ні. Поступило багато пропозицій. На засіданні профільної комісії було розглянуто і дійшло висновку. Ті проєкти рішень вам роздані на руки, це було визначено профільною комісією. Після того поступило багато різних пропозицій. Я зараз ставлю на голосування проєкт рішення за основу, для того, щоб потім ми могли вносити туди зміни. Хто за такий проєкт рішення? Прошу визначатися. Хто за? Тобто в оперативне управління? Да. Ну, оно ж одно без іншого. А почекайте, почекайте, не спішіть, бо процедура. Почитайте. Для того, щоб внести зміни, нам треба проголосувати за проєкт рішення за основу. Прошу визначатися, хто за. Почекайте, а хіба проєкт рішення не вноситься зміни? Ну, ми приймемо його в тому варіанті, який він є.
Потім будемо вносити зміни і затвердимо вже із змінами. А для чого так робити? А як інакше? А в нас інакшого немає. А в зміни, то для того, щоб вносити зміни, то в щось його треба вносити. А щось не затверджено. Ну, я ось веду сесію, да, я почув пропозиції. Я ставлю на голосування зразу із змінами, які поступають. Почекайте, ділово, хто це проєкт рішення затверджує, а потім вносить зміни. Ну, ділово. Ви голосуєте, а потім думає, що проєкт рішення. Та ні, ну як? Якщо щось нове є, потім вносити, це так, але є рішення приймається. А потім, Шановні депутати, це не маніпуляція, Руслан. Я кажу, можна одразу поставити на голосування. Завтра мені буде депутатський запит. Від кого? Буде від кого, Наталя Іванівна. І будуть питати, чого я порушила процедуру згідно регламенту. Будуть, повірте мені. Тобто, якщо люди зараз не проголосують за те, щоб передати в управління, далі немає ніяких рішень, так? Звісно, і ніхто зміни не буде вносити. Так, будь ласка, Володимир Васильович. Я вважаю, що це правильно ставити питання, прийняти за основу, а потім вносити. Сьогодні у нас два ключові питання. В оперативне управління або у вас. Давайте розглядати два. Якщо за це не голосують. В інших випадках передбачається укладення договору між районною радою і міською радою. Там вже варіанти доповнюють. У нас є два в оперативному управлінні власне. То давайте кажемо варіанти. Перша пропозиція. Добре. Ставлю на голосування окремо. Не знаю тоді, до якого проєкту рішення. Тут або по будинку культури, або по всіх районних закладах разом. Я не знаю. Але в нас є багато... Давайте вже будинок культури розглядаємо, давайте зачитувати. 8 питань по різних комунальних установах. Шановні депутати, ну нам потрібно дотриматись процедури. Я маю його за... Ми затверджували порядок денний. Ні в кого не було ніяких питань. Це питання порядку денного. Це не додаткове питання. Ми за нього всі голосували, визначалися. Ну я маю щось вносити зміни. Або ми відміняємо і не голосуємо взагалі по цьому питанню. І виносимо з голосу питання про передачу у власність. Ну, інакше я не можу переступити через це питання, через цей порядок денний. Ви хочете, щоб завтра повний залом людей за Наталія Іванівна, не треба мене лякати повним залом людей. Просто на що воно це все потрібно? Кому через те, що нам приходить по 5 депутатських запитів щотижня. І на них треба давати обґрунтовану відповідь. А від людей вам запити не приходять? Приходять. Дуже погано, Наталія Іванівна, що ви цим не керуєте? Чим не керуєте? Шановні депутати, ми зараз розглядаємо 7 питання повістки денної про передачу Тетіївського районного будинку культури в оперативне управління Тетіївській міській раді. Шановні депутати, ставлю на голосування цей проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатись, хто за. Дякую, рішення не прийнято. Я не розумію, ставте інше. А тепер власність поставлю. Інше рішення. Ну не керуйте, дайте мені сесію вести, раді Бога. Руслан Володимирович, якщо я буду вам приходити і після кожного питання розказувати, що робити, то повірте мені, мені теж буде не дуже легко. Ви запрошували два рази всього. Шановні депутати, поступала пропозиція внести... Да, будь ласка, Володимир Васильович. І не було в порядку денного питання про передачу власності, то давайте проголосуємо за те, щоб їх включити в питання порядку денного. По всіх закладах, або разом, або окремо. Шановні депутати, поступила пропозиція від депутата Лисиці Володимира Васильовича внести до порядку денного питання про передачу у власність комунальних закладів районного підпорядкування про передачу їх із районної ради до ради ОТГ. До Тетіївської міської ради. Прошу вибачення. Хто за таку пропозицію? Прошу визначатись. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні депутати, переходимо до розгляду 8-го питання порядку денного.
про передачу Тетіївської дитячої музичної школи в оперативне управління Тетіївській міській раді. Шановні депутати, прошу визначатись за даний проєкт рішення. Чи будемо... Я не встигаю. Мене не звинувачили потім, що я щось не ось так відгублено. Добре? Одну секунду. Будинком культури, ні оперативного управління, ні кулаки. Куди передали? Нікуди. Та ні, взагалі ніякої. Воно просто з 1 квітня просто ставить отаку все... І район ставить отак... Руслан Володимирович, якщо працювати спільно, і за цей тиждень можна дійти. Так, Наталіона, спільно ми всі працюємо, ви одна проти. Ми всі спільно працюємо, ви одна проти. Я не проти. Я утрималась. І на вас дивиться 10 чи 12 чоловік, як ви голосуєте, так і вони голосують. На період оцих сіми питань я можу покинути депутатську залу чи сесійну залу, щоб не впливати на прийняття рішень депутатів. Телефонів зі мною нема, Наталія Івановна. По телефону керувати не буду. Діна Петрівна, все? Я одну сім'ю. Да. Я попадаю в зал. І я. Я більше не хочу ходити на ці сесії. Я теж. Я не розумію, товаришів, чому не передати клуб? Я до охорони здоров'я доберемося, там серйозні питання будемо вирішувати. Ну по клубові. Кому нужен цей клуб, конце концов? Ну і здіваєтесь, ради Бога, що вам трудно проголосувати? Хай людина займається в міській раді. Воно, ми не даємо ОТГ. Міську раду, він буде відповідати. І техніка безпечності, воно обвалився, люди добрі, у Кемерово обвалилась криша, задавило людей, погибли люди. За це треба відповідати, не думайте, що він там гроші буде мати. В конце концов, або ми робимо, або я уходжу взагалі з депутатів у пшевлю. Мені стидно. Я пережив тут 12 керівників району, і всі були порядочні люди, так? Мені просто стидно, що ми нічого не рішаємо. Або ми робимо, або не робимо. Якщо ми не переголосуємо передати в міську раду, я з ним не обнімаюся, я з ним не цілуюся, з Русланом. Ну я вважаю, що це правильно буде, що людина буде відповідати за цей будинок культури. І ту саму музичну школу нікого він не вижене оттуда. До охорони здоров'я доберемося. Ну це питання передати. Я вас прошу, якщо ви почуть мене уважаєте як депутата і колегу, проголосуйте за те, щоб йому передати. Ні, я сьогодні складаю повномочення, положу білети і більше в цей зал не зайду. І це чесне піонерське, більше я сюди ходити не буду. Оце рішайте. Або да, то це... не можна так, люди добрі, нічого не робити. Ми ж тільки создаємо проблеми якісь друг другу. Шановні депутати, я ставлю на повернення до цього питання. Я скажу по правді, що я третій раз на сесії. По різних причинах нас є. Але я дійсно вже довго в районі. І кожен раз обирався депутатом районі. От я сижу, слухаю. Це кожен хоче щось з себе показати. Якщо сьогодні міська рада, і так так називається, бере на себе цей зашмар, то ще повинні аплодувати і казати спасіба, не передумай, а зроби. А ми сьогодні притворили оце все казати. Чомусь, хто, шановний Олександр Анатолійович, хто в селі, я буваю все время на сесії, значить, сільської ради, кому цей будинок культури, кому? Тут свій треба якось шукати кошти,
при помощі громади, щоб його відремонтувати і хай він був. А ми сьогодні говоримо і не знаємо, як ми говоримо. Я підтверджую повністю, якщо це не буде проголосовано, я теж, так сказати, іду і сесію, більше не прийду. Не можна так. Ну, всегда рішалося. І сьогодні, для чого піднімати це питання, і для чого оце колотити, колотити, і не знати, що й до чого. Яка вигода сьогодні міській раді взяти оцей завтрак на себе? Там... Да. Це саме легше всім вийти. В дану минуту, коли для району вирішаєте всі... До речі, то на що ви мішаєте? На що ви ставите ці палиці в колеса? Я мішаю. Перебіг. Значить, ви викликаєте згоду сільської ради. Дадуть згоду. Дадуть згоду. Все правильно. У Богу записати. Тільки давайте вже... Ну то давайте договоримося. То що ти воздержуєшся? Я утримуюся, тому що мене не переконали. Переконайте мене, що це згідно чинного законодавства і що сільські школи мають. Чого ж не чинного законодавства? Не кажете, що це противо закону. Хоч один прецедент у цій громадах. Є, що це противо закону. Хоч один прецедент. Дайте добро. Давайте кажемо сільські голови. Дайте з ними добро нам і ми проголосуємо. Давайте хай кажемо сільські голови. Проблема велика. Ви хотіли нового, він є це як влади. Шановні депутати, майте повагу один до цього. Це хай мило. Ви депутат від Черепанова, чого ви проти ОТГ, я не розумію? Це жах. Я повинен бути все. Шановні депутати, поступила пропозиція від депутата Мустафаєва Руслана оголосити перерву на 10 хвилин. А чого перерву? Чого перерву? Слухайте, давайте без цих телефонних дзвінків. Шановні депутати, 10 хвилин – це небагато. Шановні депутати, це пропозиція. Я ставлю на голосування. Може, ми за 10 хвилин переговоримо з сільськими головами, з міським, вирішимо і за 10 хвилин приймемо наступні всі питання. Я ставлю на голосування пропозицію зробити перерву на 10 хвилин. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Воно друге. Шановні депутати, значить, продовжуємо роботу. Можна пропозицію? Так, да, будь ласка, Діна. У нас зараз знаходяться в залі голови сільських рад, які цих громад, які не об'єдналися. Хай вони тобі встане висловить свою думку, скаже у цих питаннях. Вони за те, щоб їм передати у власність, чи вони проти? І все на цьому. Я думаю, що депутати підтримують все. Там вони всі бачать, який йде перелік цих центральних всіх. Хай стане, хтось скаже їм всі питання, тому... Значить, дивіться, по районному будинку культури, який є спільною власністю територіальних громад. Звичайно, нам, селам, які не об'єдналися, в першу чергу потрібно думати за свої сільські будинки культури, тому що тут роботи не початий край для кожного села, і які об'єдналися в ОТГ також. Для районного будинку культури, в тому стані, в якому він знаходиться, звичайно, потрібно такого міцного балансоутримувача, на якого зараз проситься Київська міська рада, пропонує свої послуги для того, щоб робити ремонти і утримувати належний чин. Ви послухайте, ви ж дали слово. Є позиція, так. Ми підтримуємо Тетіївську міську раду в плані того, що вони хочуть опікуватися Тетіївським районним будинком культури. Для сільських жителів, я думаю, не буде ніяких обмежень, і їх потрібно прописати у договорах, тому що не буде ніяких обмежень для використання даних закладів. Згідно законодавчої бази, я тут не хочу нічого говорити, тут є певні домовленості, але потрібно, все ж таки однозначно потрібно передавати Тетіївській міській раді дані заклади. Це я говорю особисто, я думаю, така думка буде йти. Ігор Васильович, будь ласка. Що я хочу сказати, що ми повинні працювати відповідно до законодавства. Да? Закон про місцеве самоврядування, повноваження районних рад, да, пункт 19, я зачитаю, як він звучить.
вирішення за дорученням відповідних рад питань про продаж, передачу в оренду, концесію або під заставу об'єктів комунальної власності, які забезпечують спільні потреби територіальних громад і перебувають в управлінні районних обласних рад, а також придбання таких об'єктів, установленому законом порядку. Тобто, вирішення за дорученням відповідних рад питань про продаж і так далі районні ради повинні приймати такі рішення. Якщо питання напрацьовувалось, повинно бути було звернення відповідне до сільських рад, і сільські ради повинні були розглянути і вчити, якщо так ти передбачає закон. Нема ніде такого, нема ніде. Ну, закон про місцеве самоврядування. Ми дзвонили, обдзвонили в усі структури, які займаються децентралізацією. Ну, нема такого. Ну, це... Я ж закон читаю. Правильно, якби це на продаж, ще кудись. Ми що, його продаємо, чи я його забираю собі? Ні, так власник міняється. Міняється. Буде, так само міняється, район буде колись ОТГ, буде Білоцерківський район, і що? Просто будуть назви мінятися. Ми ж не говоримо сьогодні про те, що буде колись. Ми говоримо, що сьогодні в нас ставити, така ставити в голову угла, оцей момент, це неправильно. Це все буде. Ось це директор культури, яка просить. Тільки що розповіли про те, що є, які можливості в ОТГ. Мова йде про те, що це не майсута, мова йде про те, що це всіх людей. Сьогодні піднімається, ми з вами говорили, пояснювали. Я вам казала, хай прийдуть в Києва, ще пояснювати, мені не треба, мені все зрозуміло. І зараз, ви ж були вже на одній зустрічі, ми в міськраді... Дитя проситься до мами, а тобто хазяйка проситься до ОТГ. Раді Бога, пустіть вже її. Пустіть її туди, куди вже. Сергій Сергійович, таке питання. Ні, ну то по закону. Я це неодноразово прозвучало, що мали звернутися до сільських рад. Районна рада зверталась до сільських рад. Не письмово, усно. Ми збиралися і я пропонувала провести сесію в кожній сільській раді на дату. Ну, ти ж що? Ну, районна рада звернулась 15 лютого. 15 року вже пройшло. 15 лютого районна рада. Ми прийняли рішення про першу рішення про дання згоди про прийняття в комунальну власність. Це було 15 лютого. Сьогодні в нас вже 28 березня. Це вже більше місяця пройшло, не тиждень, не два, більше місяця. Ви до нас звернулись 22 лютого. Ну, вже місяць пройшло. Хай буде 22. Сьогодні 28 лютого. Я не можу заставити за місяць ради провести сесію. І письмово ми не за місяць не могли звернутися. Письмово не могли. Законі цього не визначено. Якщо ми користуємося законом України, то це не визначено. Передають, рада передала, одна рада передала іншій раді. Все. Ви вчора сиділи на комісії, погодились, я хочу оперативну інформацію. Район, але при районному будинку культури створена вся мережа, там є методисти, там є юристи, там є повністю штат, який забезпечував роботу тих будинків культури, які розташовані на території району. Хто буде здійснювати цю роботу, ну це вже питання. Лариса Анатольевна. Чого йде так вже давно збір? За того, що та частина Тетіївської громади, яка лишилася, 33% говорили перед цим уже неодноразово. Нас, як представників громад сільських, скажімо так, насторожує і трохи лякає той факт, щоб потім ці об'єкти, які будуть передані у міську раду чи в ОТГ, як ми зараз називаємо, не були використані ними однобоко, і щоб наші жителі дійсно не втратили такої можливості цими об'єктами користуватися. Якщо це питання таке важке, значить треба дійсно сісти і з
заключити такі угоди, щоб ОТГ, яке отримає ці будівлі, це майно, не могло використовувати тільки для своєї громади його, а ми мали теж можливість ним користуватися. Заключити такі угоди, щоб ми могли всі спільно перейти. Шановні депутати, я прошу, шановні депутати. Сільський голова не скаже, що передайте точну власність і не скаже, що давайте точно не будемо цю власність давати. Ми на роздоріжжі теж через те, що для нас це питання важке. Закон гласить по-іншому, відходити треба ще по-іншому. Механізм дуже простий. До акту передачі ми повинні підписати. Іначе не підпишуть акт передачі, винесуть опять на сесію. В рішенні сесії включити, щоб підписати цю угоду. Питання вирішується, ми просто про це більше говоримо, чи ми могли вже це зробити реально. Ну, треба його зробити так, щоб воно було безболісним для всіх. Правильно. Для вас то воно не буде болісним, воно може бути болісним для мене. Воно буде десь так, що воно буде для нас безболісним. Дякуємо. Руслане Івановичу, будь ласка. Сергій Леонідович. Я прошу пропозицію, давайте запишемо першим сьогоднішньому рішенню укладення угоди, договору, угоди, меморандуму, можемо перерахувати їх всі троє, там як можемо по цьому другим пунктам прийняти рішення про передачу, щоб всі бачили, що перший пункт буде укладення договору, а потім буде йти рішення про передачу. І на цьому ми знімемо всю напругу, я думаю, все буде правильно, все буде. Будь ласка, Микола Вікторович, ви ще хотіли слово. Переписати і дайте мені говорити. Після передачі. Після підписання. Можна в процесі першого прийому передачі. Шановні депутати, ставлю на голосування. Пропозицію, повторно ставлю на голосування пропозицію депутата Заграюка Руслана Івановича про зараз я ставлю першим пунктом проекту рішення записати укласти. Пишемо трьохсторонню угоду чи двохсторонню угоду чи угоду. Трьохсторонню між сільськими радами, районною радою та радою ОТГ про рівний доступ до переданого у власність майна. Да, будь ласка. Спочатку треба рішення приймати, що ми робимо, а потім при умові укладення договору. Другим тільки можна пунктові. Спочатку ми або передаємо, а потім при... Це юридично. То, Андрій Миколаївич, будь ласка, сформулюйте, як ми маємо, Валентина Іванівна має записати проєкт рішення. Ну, передати майно, як там сказати. Так, чути, власність, оперативну управу. Власність, якщо ви приймаєте. Тетіївській міській раді при умові укладення угоди, трьохсторонні угоди, між, я думаю, міською радою, районною радою і, я думаю, що... Можливо, ще слово «одночасно» доповнити, при умові «одночасно» складання. Правильно, це буде один пункт, ми приймаємо рішення про щось і при умові такі. Шановні депутати, першим пунктом проєкту рішення записати передати у комунальну власність Тетіївської міської ради районний будинок культури одночасно при передачі здійснити укладення трьохстороннього договору про спільне використання даного об'єкта. Встигаєте, Валентина Івановна? Другим пунктом відділ культури і туризму Тетіївської районної державної адміністрації передати із управління
з оперативного управління районний будинок культури в оперативне управління Тетіївської міської ради. Із штатною чисельністю, кредиторською та дебіторською заборгованістю, що склалася на 1.04, скоріше всього, а не 1.01, так? 1.04.2018 року. Тільки ще одна можна казати конкретно. Розробити у Тетіївській міській раді, розробити яку додаткову. Яку додаткову? Ну, то, що нам проект договору. Хто буде розробляти? Хто буде розробляти? Спільно має розробляти. Добре, третій. Я не буду підтримати, але я вам скажу, що я Рогіку не дозволю ні копійки дати всім селом на ремонт районного будинку культури. Думайте, що ви говорите. Тому що ми через 2 роки туди підемо, нехай на Майщуку це зробить так, як треба, і ми прийдемо на готове. А ви зараз передаєте своєю головою, дівушка, і вам треба буде 32,5% давати на ремонт, тому що в нас є трьохстороння угода. Наталя Іванівна, ми прописуємо на спільне використання, а не на утримання. Утримання ми не прописуємо, на спільне використання. Знаєте, що давайте ви не будете підказувати. У вас своя робота, у нас своя робота. За що ви будете утримуватися? Щось будемо утримувати, я ви будемо справлятися. Тим, що нам треба. Третім пунктом. Тетіївській міській раді, шановні присутні, якщо директор будинку культури має таку угоду і може забезпечити роботу і вільний доступ, і утримання, і капітальні видатки даного будинку культури, то давайте ми вас поставимо, мабуть, головою районної ради. Не заважайте, будь ласка, Надія Федорівна. Це люди, сьогодні, з якими теж треба рахуватися, вони теж відповідають за свої громади. Наталя Вікторівна, я звернулася до всіх, що, будь ласка, вирішіть питання. Я не сказала, воно вирішується, ми прописуємо. Ми сказала, що не хочуть в ОТГ. Надія Федорівна, Надія Федорівна. Надія Федорівна, ми формуємо зараз проект рішення, який всіх задовольнить, а ви заважаєте це робити. Ми будемо сесію сьогодні до 12 годин ночі проводити. Пунктом 3. Прописати Тетіївській міській раді розробити. Спільно з Тетіївською районною радою. Та головою Тетіївської районної державної адміністрації. Будете сільські заклади. Трьохстороння угода з головами сільських рад. Давайте з головами будемо, значить, розробити Тетіївській міській раді, розробити, що ми там написали. Спільно з Тетіївською районною радою та сільськими радами. Угоду про спільне використання районного будинку культури. Розробити договір чи угоду написати? То угода. І там угода, і там угода. Так. Про спільне використання районного будинку культури. Все. І четвертим пунктом контроль покласти на комісію з комунальної влади. Шановні депутати, зачитую проєкт рішення, за яким ми зараз будемо голосувати. Передати у комунальну власність Тетіївській міській раді районний будинок культури із власності Тетіївської районної ради. Як там далі? Ні, там ще ж прописати.
При умові підписання. При умові. Одночасно уклавши угоди. Одночасно уклавши угоду про спільне використання даного об'єкта. Потім друге. Відділу культури Тетіївської районної державної адміністрації передати із оперативного управління до оперативного управління Тетіївської міської ради районний будинок культури. І третє. Тетіївський міський штатною чисельністю і кредиторською дебіторською заборгованістю, що склалася на 1.04.2018 року. Третє. Тетіївській міській раді спільно з Тетіївською районною радою та сільськими радами розробити та підписати угоду про спільне використання районного будинку культури. І четверте, контроль покласти на комісію з комунальної власності. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому, якщо немає запитань. Прошу визначатись, хто... Все-таки, якщо спільне використання без фінансування, бо я не хочу... Не утримання, просто використання. Ну, буде гарантія того, що сільська рада, якщо буде бажати виступити з якимось чи концертом, чи...